Цікава була подорож на паровозі в минулій серії. Для тих, хто не бачив, пропоную вам подивитися. У мене вичерпалася повністю вода, коли я приїхав на станцію. І думав, що вибухне саме локомотив. Але ні. Приїхав і все виконав. Тобто я їхав звідси, проїхав ось такий велетенський маршрут. І хто б міг подумати, що може закінчитися вода. Так, дивіться, я тут передивився завдання, що можна зробити, щоб заробити більше грошей, щоб відкрити ще нові ліцензії, щоб показати щось цікавеньке. Знайшов два ось таких контракти. Металургійний завод і місто Південно-Західне. Місто Південно-Західне знаходиться тут. Я наразі знаходжусь тут. І якщо я зараз зроблю маневрові роботи на металургійний завод, я зможу зробити наступне. Тобто контракт, котрий на металургійний завод, залишити тут вагони і потім далі прямувати до місця призначення. То диви, по часу, якщо дивитися, 131 хвилина. Це дуже-придуже багатсько, 2 години на виконання. Скільки мені будуть давати, щоб відвезти вантаж на металургійний завод, не знаю. Після маневрових робіт дізнаюся. Питання лише в тому, вага. Вага потягу складає 390 тонн. Тобто всі ліцензії, котрі в мене є, не дозволяють таку вагу перевозити. Але в нас є гроші. Скільки в нас? 48 тисяч. Диви, що буду робити. Відкриваємо каталог транспорта. Так, це паровоз, на котрому я вчора їздив. І відкриваємо маневровий локомотив ДЄ-2. Максимально, що він може тягнути на гору, це 300 тонн. Тепер, якщо я куплю СБО, і з'єднає два таких локомотиви разом. Я тут подивився, локомотивів, до речі, немає новеньких. Тому на новеньких локомотивах не поїжджу, на жаль. То можна з'єднати ці два локомотиви, ДЄ-2. Отримуємо тяглову силу в 600 тонн. І зможемо одразу забрати це завдання на 400 тонн. І ось це завдання на 174 тонни. Тому давайте зараз потихеньку все виконувати. Ніч, звісно, нічого страшного, там якщо я на монтажі вам додам трохи яскравості. Так, давай спочатку я куплю ліцензію, тому що зараз, якщо я почну виконувати, то в мене будуть збори, зараз їх немає, так? Я хочу одразу її придбати. Ось вона, СБО, оце мені треба, 30 тисяч воно коштує. Давай, гаманець. Ну, якщо нормально виконую завдання, то ці 30 тисяч я відіб'ю. Так, страхова оплата 5 тисяч, відмінно. Тобто можна буде на 5 тисяч щось розбити. І ця ліцензія дає вам доступ до запуску декількох локомотивів. О, все, поїхали. Тепер, маневрові роботи. Підготовлюємося. Мені треба знайти, що там треба, один зачеп цього. Завантажте та приготуйте потяг з вантажем металобрухту до доставки. Ага, все, я тоді беру це завдання. Беру це завдання, зараз знаходжу саме вагони, де вони знаходяться, потім іду до маневрового потяга, заводжу його і їду до металобрухту, котрий буду завантажувати. Все, роблю. Знайшов вагони на маневрові роботи ГФСЛ-53. Ага. Завантаження тут, здається, на першій колії. Ну, зараз я там підійду, подивлюся, яка коля. B1L. Все зрозуміло. Тепер треба йти до маневрового потяга. Бачите, ось стоянка локомотивів. І знову мені зарандомило старі локомотиви, на котрих я вже їздив. Ну, нічого страшного. Так, давай тоді все включаємо. Так, це сюди. Це сюди. Ні, я хочу, щоб світло було більше. Давай. Отаким чином. Так, є. Є, світло є. Я все бачу. Ручне гальмо прибираю. Угу. Зачекай, нейтралка нехай буде. Заводьмо. Що там в циліндрах? Зараз тоді накачують циліндри з тиснутим повітрям. Гальмівні. І виїжджаю.
Все, тепер треба приєднатися. Так, зараз я тоді швиденько це зроблю. Все приєднав, все перевірив, все добре. Заходжу всередину. Так, поїхали. Тепер треба на першу колію B1 підвести його. Потім приймаємо завдання, завантажуємо, ставимо на місце. Я поставив вагон на місце. Так, я напевно зупиню. Прийшов в станційний офіс, де там? Ось воно завдання. Ага. Куди там далі? Це звідси ми тільки що забрали. На B1 привезли. На D4. Все, зрозумів. Завантаження. 3 вагони мотобрухту є. Ну, тепер треба відвозити на D4. Я в кабіні. Ну що, давайте тепер. Назад є. Гальма зняв. Гальмівна магістраль не затиснута. Поїхали. Я, напевно, зараз, знаєте, що зроблю? Я трохи прогазую. Десь кілометрів на 15-20. А потім піду налаштую стрілки, щоб він туди заїхав. На D4. Щоб я потихеньку їхав. Та і все. Не хочу використовувати поки пульт дистанційного керування. Зробимо так завдання. Воно не таке вже і важке. Скільки він там розігнався. Давай ще трохи. До 15 кілометрів. Все. Розігнався. Пішов стрілки налаштовувати. D4. D4? D4. Там стрілка була темрява. Все поставив. Ну тепер погнав в локомотив. Зараз просто поставимо його на місце. Ну ось він де їде. Потихенько. Застрибуємо. Застрибуємо і поїхали. Ну ось і все. Так, давайте одразу я виключаю. Ага, світло поки залишаю. Так, швиденько давай роз'єднуємо. Ага, сюди. Не поспішаємо. Повітря, повітря. 27 хвилин там, здається, було. Встигну, встигну. І один вагон на гальма. Все. Побігли в станційний офіс. Здаємо завдання. Приймай. Що? 10 хвилин. 2000 бонусу дали. Іде. Так. Це я викидую. Рушенятко забираю. Скільки там вийшло? 8000 вийшло. Так, ну вже пів ліцензії відбили. Що там збори нам нарахували? 1000 нарахували. Остаточна загальна сума до сплати. А чому 10,9? Тисяч. Ну добре, ми ліцензію купили, то нічого страшного. Так, тепер мені треба, диви, що зробити. Знайти оці вагони, по-перше, і по-друге, знайти завдання на металобрухт, котре ми зараз зробили маневрові роботи. А, вон, я вже його бачу. Ось воно. Металургійня. 67 хвилин. 8 тисяч. Ага. О, так це добре, 174 тонни. Так, тепер я пішов, обміркую, як мені зараз все це зробити. Потім об'єднати два локомотиви між собою треба буде. І треба буде їх об'єднати таким чином, щоб незалежно. Спереду я під'їхав, ззаду під'їхав, щоб можна було пересісти в кабіну і їхати вперед, щоб було зручно. Зараз все це буду обмірковувати, робити. Знайшов. Ось вони. Ось вони. Так, значить мені треба робити наступним чином. Спочатку приєдную вагони, котрі їдуть на останню станцію, а на другу станцію, в першу чергу, котру я буду розвантажувати, забираю металобрухт. Так, так і зроблю. Так, тепер. Тепер мені треба розвернути
цей локомотив і отой локомотив, щоб вони з'єдналися дубцею, один дубцею і інший дубцею, я їх потім з'єднаю. Зараз я швиденько все це зроблю. Підігнав локомотивчика як хотів, тобто якщо сісти сюди, дивишся вперед, якщо сісти туди, теж дивишся вперед. Так, ну що, давайте використовувати ліцензію, яку ми придбали, та і виконувати завдання. Так, є. Це теж з'єднуємо. Так, тут є. Тут є. І СБО, котре ми купили. Все. Так, тепер треба завести. У мене ж там завдання. Так, я з собою їх досі тримаю. Якраз. Якраз тоді все зроблю. Так, тут включено. Знімаємо гальмо. Ага. Мені просто завести, виходить, треба. Один заведений на нейтралці. Заводьмо. Є. Тепер треба вийти до другого. Так, нейтралка. Ага. Все включено. Все, завів. Два працюють. Один та другий. А тепер мені треба якось перевірити їх. Добре, одразу поїхали тоді на платформу. Ой, на платформу, на колію. А, сюди, так. І це виходить, мені треба... Один, два... Оце ось тут повернути, по-перше. Де рація моя? Ось тут повернути. Потім їхати, їхати, їхати. І ось тут. Все, готово. Ану. Вперед. Ой-ой-ой-ой, зачекай. Там гальмо, напевно, та? Ручне, та. Все, добре. А чому воно не повідомляє, що десь гальмо стоїть? Чи я просто не подивився? Ще раз. Що, працює чи ні? Так, працює. Все добре. Це під'їжджаю тоді потихеньку. І забираю вагони. Все, готове. Гальма є. Тут все є. Все, під'єдную тоді. Під'єдную. Знімаю вагони з гальма. Їдемо вперед. І далі приєднуємо оті три вагони, котрі на металургійний завод. Все перевірив. Все під'єднав. Давай в кабіну. Так, тут ставлю на нейтралку. Прибираю гальмо. Виходжу. Так, тепер туди. Ага. Ось таким чином. І поїхала. Та ти що? Так легенько тягне. Несподівано. Так, мені треба тут буде використати, напевно, пульт управління. Ану. Залізь сюди. Зв'язок з локомотивом. Є. Щоб я дуже ефективно все це діло використав. Зараз тоді. По даху. Потихенько, потихенько. Самісінький кінець вагона піду. І буду звідти керувати. Все. Так. Тепер зараз я перевіряю. Він не він. Це F. Так, 39-й. Все, він. З'єдную, потім перевіряю гальма. Ну і вирушаємо. Все перевірив. Дивіться, який утяг вийшов. Зараз швиденько пройду, щоб ви зрозуміли довжину його.
доволі далеко. Але можна ще більше зробити, якщо, звісно, ліцензії певні повідкривати, то можна і довше зробити. Так, ставимо. Тепер зробимо наступне. Диви, я ставлю потихеньку, щоб він їхав. І поки він буде їхати, я піду. Ні, напевно, доїду, а потім вже прийму. Чи зараз піти? Ні, давайте, напевно, зараз піду в станційний офіс. І прийму завдання. Добіг до станційного офісу. Дістаємо. Так, перше. Куди там треба розвантажувати? Сі-3. Добре, подивлюсь. Друге. Д-4 забрали. Металургійний завод. А-6? Що? Добре. Там не А-6. Там, здається, центральна станція знаходиться Бекулі. Так, добре, зараз зайду тоді в локомотив. По станційній схемі подивлюся. Де? Автопілот. Іде потихеньку. Це, та скільки вагонів. Добре, залазьмо. Зараз трохи більше газку піддаю. Ну, мені тут можна тримати 50 км на годину, якщо дивитися по мапі світу. До металургійного заводу 50 км на годину. Потім ферма, потім нафтовий завод. І після нафтового 30 км на годину мені треба тримати. Ну і все. Так, а ну, треба зараз розібратися. Ні, не це. Колія А6. Серйозно? Металургійний завод. Ось сюди? Це що мені треба на Б? Зупинити потяг, потім від'єднатися. Я сподіваюсь, там буде вільна колія, щоб я міг від'єднатися, залишити потяг, переїхати, від'єднати позаду металобрухт, потім відвести і завести на А6. Якби це не проблема, проблема буде лише в тому, щоб там була вільна колія на Б, додаткова одна. Якщо ж її не буде, це проблеми. Так, ну, це ми дізнаємось згодом. Поїхали. Так, зараз буде через 200 метрів поворот. Я потихеньку тримаю швидкість. Ну, все повинно бути добре. І це був спуск. Так, там все ж добре. Так, 50 км дозволено. Тому можна не перейматися. Хоча ні, можна перейматися. Рівно 50 км. Сподіваюсь, там все добре. А здається, все добре. Головне не поспішати. Це 45. Ну, тепер можна їхати далі. Зараз ще раз перевірю. Так, все добре. Далі там, здається, по 50 км всюди. Це два містка треба проїхати і металургійний завод там трохи нагору. В цілому мені подобається, якби з двох, де є два, дуже файно тягне, якби вагони, те, що треба. Так, ще один поворот. Втрачаю потихеньку швидкість. Це означає, що до металургійного я під'їжджаю потихеньку. Ну, те, що втрачає швидкість, це добре. Зараз на максимально тільки газ включу. Це максимум. Ось максимум. Щоб дуже сильно не втрачалося. Витягне чи ні? Цікаво. Тягне.
Думаю, навіть стрілка почала назад йти. Та ти що? А що якщо їх приєднати 3? Або 4? Та там напевно капець буде скільки. Тяглової сили. Так, давай дивимось, що по станції. Поки не можу зрозуміти. Центральну бачу вільна. Тільки не кажи, що все зайнято. Як же мені його потім відвозити? Так, тихо. Збавляй швидкість. Зайнята. Трясся. Здається, всі колії зайняті. А як же мені її тоді вивантажити? Можна штовхнути, спробувати ось цей вантаж. Добре, гальмуємо, давай. Локомотивним гальмом. Зараз будемо розбиратися. Та, підстава ще та. Ну, що поробиш? Як я там загальмував? Ой-ой-ой, впав. Добре, зараз я швиденько оціню становище. Ну, саме легкий вантаж цей. Я, напевно, його штовхну вперед. І я по центру тоді буду своїми локомотивчиками. А ну, в мене якби іншого і вибору немає. Що поробиш? Добре, зараз я тоді поставлю на гальмо. Розчеплюю. Ти розчепив. Давай, напевно, я пульт дистанційного керування дістану. Поїздне гальмо прибираю. Є. І давай вперед. Треба так тільки розбиратися. Все, зараз я швиденько налаштую. Кабіну поки стрибну. Так, зачекайте, а що я туплю? Я ж можу на ту кабіну перейти. На нейтральну поставу. О, звідси ж зручніше. О, тепер дивись, що прийдеться зробити. Вон бачиш попереду вагони. Тобто ось тут приєднатися попереду тими вагонами. Далі я їх відштовхаю аж до перехрестя. А з іншого боку приєдную свої вагони. І заштовхую їх на А6. Виходить, так тільки треба робити. По-іншому ніяк. Добре, зараз тоді. Напевно, все-таки приєднаю їх, щоб вони не поїхали. Так, все. Тепер приєднаю. Приєднав. Знаєш, напевно, що я зараз одразу зроблю. Де? Ось вони, ці 3 вагони. Я, напевно, одразу зараз їх від'єднаю. Так. Так. Щоб я під'їхав. Приєднався. Давай. І зразу забрав їх. Так буде набагато краще. Все, тепер мені треба виштовхати ці вагони. Це накатом він їде, ставлю тут на нейтралку. Ага, тут все ставлю. Переходжу в кабіну другу. Так, є. Ну і тепер треба мої вагони під'єднати і відвести на А6. Під'їхав. Тепер треба його під'єднати. Все перевірити. Добре, що хоч часу багато дають. Це зараз під'єдную, все перевіряю по гальмам. І тоді, напевно, через пульт управління буду керувати. Все перевірю, все добре, під'єднав. Що, нагору тоді заходжу. А, точно, його ж треба приконектити. Приконектись. Де ти там?
пульт управління. Зв'язок. Все, є. Тепер виходь. Так. На останній вагон. Ось таким чином. Ну, що, поїхали. І ось вона, колія А6. Та персонал, звісно, підставив мене. Той, що прийшлось мені робити. Цікаво, так в житті буває. Тобто місце не підготувало, нічого не підготувало. Все собі сам робиш. Я в шоці. Так, мені тепер треба його зупинити. Зараз трохи ще далі проїду. Далі я його, напевно, від'єдную. Я... О, все, гальмую. Я, напевно, піду швиденько здавати завдання. Так, все. Від'єдную. Потім відправляю, щоб він поманенько їхав. Прибери. Прибери. Так, це сюди. Повітря закриваємо. Закриваємо. Роз'єднуємо. Ставимо на гальма. Є. Тепер дивити, я гальма знімаю. Сподіваюся, встигну. Так, гальма знімаю. Ставлю тобі реверс. І потихеньку їдь на реверсі. Зможеш? Зможеш. Я зараз беру завдання. Все. І швиденько до станційного офісу. Прибіг до станційного офісу. О, так, де? Де це? Ось вона. Все, завдання виконано. Гроші дали. Скільки? 13 тисяч. Добре. Дайте гроші, я побіг. 13 тисяч. Де там той? А, він... Він ледве-ледве їде. Але все одно, краще... На всяк випадок. Застрибую. Скільки тебе розігранався? Добре. Так, я хочу звіт подивитися. За 30 хвилин я виконав. Ага. Так, у нас ще часу капець скільки. Це завдання, щоб виконати, треба там... Скільки? 131 хвилина. Це 2 години. Більше, ніж 2 години. А, ну піде тоді, можна не прийматися. Зараз тоді потихеньку все зроблю. Приєднаюся до вагонів, котрі далі. І поїдемо. Чи мені здається, чи другий локомотив виключився? Та ні, все добре. Все добре. Здалося. То, напевно, просто там на підйом якось. І воно так вийшло. Так, добре, їду далі. Все, тепер можна від'єднувати ці вагони. Капець. Туди їх, назад їх. Так. Не могло підготувати. Місце на станції. Роз'єднати. Ставлю. Ага. Застрибую. Так, треба, щоб отак трохи було. Все. Ой, тихо. Тихо. Гальма. Поїхала. Ну, тепер до своїх вагонів приєднуйся. Все, тепер приєдную свої вагони. Так. І можна вирушати далі. Чи таке світло поганеньке? Добре, зараз я швиденько все підготую. І виїжджаємо далі. Так, цікавий пазл був. Зараз я світло тільки налаштую.
І можна виїжджати. Хто б міг подумати, що буде таке. Вперед. Ну, далі повинно вже бути без проблем шлях пролягати. Але мені сподобалось, так. Прийшлось щось поробити. Напевно, за цього якби і давалось дуже багатько часу, тому що гра така, ага, він може зупинитися або взяти завдання на металургійний заводик, і я йому дам трохи більше часу. Файно, мені подобається. Добре, поїхав. Проїжджає крізь станцію ферма. Знаєте що? Треба, напевно, подивитися, де ця колія знаходиться, на котрій мені треба зупинитися. Ну, давай, подивимось швиденько. Сті-3, кажеш, так? Ану. Це у нас тут виходить. Ага, тобто я буду заїжджати з Є. Далі я завжди повертав ось тут, на другій стрілці, а мені треба буде просто проїхати по прямій. Ага. Чого світло таке поганеньке? О. По прямій іди там. Сі. Сі-4. А, третя, Сі-3, здається, так? Сі-3? Сі-3. Це центральна колія, тобто мені треба буде зупинитись на центральній колії. О, так там зовсім легко буде. Тобто одну стрілку тільки повернути, та і все. Що, досі? Дощ розпочався? Нічого собі. Де мої сковочисники? Ну, після паровозу, що я можу сказати? На дизельному їздити одне тільки задоволення. Дуже замало маніпуляцій треба робити. Так, після цієї станції мені треба потім буде знизити швидкість до 30 км на годину. Це у нас нафтова станція. Ось перший поворот. Я дотримуюсь? Так, швидкості дотримуюсь. Слухайте, якось важко гальмувати. Там ще блискавка на дворі. Капець просто. Тобто я гальмую, а воно пробуксовує. Коли вологі колія. Для мене тільки що це було несподіванкою. Давай, напевно, максимально сковочисники включу. Щоб хоча б щось бачити. Все, другий поворот, і мені треба буде потім взяти рацію і другу стрілку привезти. Так, ось під'їжджаю до поворота. Швидкісний режим, все добре. І тепер мені треба спіймати. Так, візьму одразу рацію. На всяк випадок. Та, вночі злива, тобто виходить, коли в грі такі погодні умови. Важкенько керувати. Я тепер зрозумів, що там написано, коли злива або негода, то на 50 тонн менше тягне саме потяг. Так, ось, дивимось. Ага, оце мені не треба. Чи ще це не станція? Я не можу зрозуміти. Чого в мене двері відкриті? А, ні, це ще не станція. Станція зараз буде. Добре, тоді давай підійдемо до станції. Так, ось я під'їжджаю до станції. Ну, давай дивитися. Перший поворот не мій. Ні. Вон той другий мені треба. Все, натискаю тоді другий поворот.
І я буду заїжджати на станцію. Але на майбутнє треба буде потім перемикатися, якщо мені треба буде їхати в інший бік. Так. Все. Ну, якщо дивитися на схему станційно, то мені просто треба тепер постійно по прямій їхати і зупинитися. І все. Добре. Так, ось під'їжджаємо. Так. Сі, шість. Шоста тут. То, напевно, п'ята. Четверта. Третя. Так, по прямій. Так, все вірно. Залишилось тільки тепер припаркувати. Так, а де там знаходиться? В той бік. Ага. Станційний офіс знаходиться тут. Все, зрозумів. Ой-ой-ой. Ледве загальмував. Воно ще раз. Все? Все, зупинився. На всяк випадок. Поставлю ручне гальмо. Нехай світло буде. Та негода. Добре, зараз я від'єднуюся в станційний офіс іду. Ще не дійшов до станційного офісу. Все одно час є. Ви подивіться. А що тут у нас? А у нас тут DH4. О, претендент на наступне відео. DH4, я запам'ятав. Туман, диви. Це добре, що я встиг доїхати і туману не було. Капець. Видимість блискавка нульова. Ось він і станційний офіс. Так, дістаємо завдання. Все, прийнято. Скільки там грошей дали? 17 бонус дали, 1000, диви. За часовий, ого. 51 тисяча. Ліцензія відбилася, капець. Так, молодець. Ага, де там грошенятка? Зараз клади сюди. Це теж я. І тут 13 виходить. 64 тисячі заробив за рейс. Нормально. З кожним разом все більше і більше. Так, давай тоді зараз подивимось, скільки очистими залишиться. Збори сплачу одразу. Так. Збори. Ну, давай сплатити. Скільки залишиться в гаманці? І 5 тисяч ще треба сплатити. Чому? Ви не можете залишати тут гроші, обслуговуючи. Так, зачекай. Все. Збори заплатив. Що там по статистиці виходить? 82 тисячі в мене? Серйозно? Ого! Нічого собі, я не думав, що я так швидко грошей. Так, ліцензія, DH4 там стояв, так? 50 тисяч коштує. Все, тоді можна буде придбати ліцензію і на новому локомотивчику поїздити. Повно виконувати тут у мене врові роботи. Якщо щось буде пристойне, то можна буде і виконати. А, треба буде тут завітати ще в магазин подивитися. Тому що на тій станції в магазині нічого не було. Ну, то я, напевно, вже за оштунками подивлюсь. Файно, файно. Що ж, якщо тобі сподобалось, став вподобайку. Дуже, якби квест був файний. Тобто звідси виїхали, проїхали таку дистанцію до металургійного заводу. Там деякий час витратили. І далі після цього поїхали до цієї станції. Забув, до речі, подивитися час. А це тут? Ні, не тут. А. Час, за який я виконав. 55 хвилин. Тобто ще час навіть був в запасі. Файно. Зустрінемось в наступній серії. До побачення.